В епіцентрі є все. Колеса і домкрат, костюм для цуценят, халати для родини, удеплювач на стіни. Шукаєш ти гаджет, посуд ковролін, чи будуєш ти дім? Чи будуєш ти дім? Та я не герой і не супермен, я просто все купую в епіцентрі без проблем. Часу ти не гай, доставку за моєю, в епіцентрі є все. В епіцентрі є все, все, все. Купуй в епіцентрі, купуй в епіцентрі, ти купуй в епіцентрі, купуй в епіцентрі є все.